17 на годиннику. Новини на телеканалі Миколаїв. Отже, найсвіжіша та найоперативніша інформація на цей час. Я вас вітаю. На Миколаївщині співробітники Служби безпеки України попередили закупівлю неякісних комплектуючих для військово-промислового комплексу. До того ж, російського виробництва. Як встановили оперативники, покупець, державне ремонтне підприємство, мало закупити запчастини для ремонту двигунів бойової техніки Збройних сил України. За результатами торгів, контракт на постачання цих комплектуючих отримала фірма, що спеціалізується на збуті електротехнічної продукції цивільного призначення. До того ж, запчастини, які ледь не отримало ремонтне підприємство, виявились вживаними і мають російське походження. Також додатково встановлено, що представники комерційної структури збиралися закупити вживане устаткування на так званому вторинному ринку, оскільки не мали ні відповідної ліцензії, ні відповідного досвіду роботи на цьому ринку. Після того, як керівництву підприємства стали відомі вищесказані факти, контрактні зобов'язання з сумнівною фірмою розірвали. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. 15 прицільних обстрілів ворога і, як наслідок, один військовослужбовець загинув. Семеро зазнали поранень. Російські окупаційні війська продовжують гатити по опорних пунктах Збройних сил України із забороненого озброєння. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку ворог активізувався довкола Троїцького, де декілька годин вів вогонь з артилерійських установок калібру 122 та 100 мм, мінометів, озброєння БМП, зенітної установки і гранатометів. Неподалік Кримського та Світлодарська незаконні збройні формування застосували міномети 82-го калібру і стрілецьку зброю, а оборонців Катеринівки обстріляли з протитанкового ракетного комплексу та гранатометів. На Донецькому напрямку епіцентром вогневої напруги стала приморська ділянка нашої оборони. Соціально-політичні виклики гібридної війни. На таку тему сьогодні дискутували викладачі вишів, студенти та громадські діячі. Круглий стіл відбувся у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Подібні заходи в університеті влаштовують другий рік поспіль. Круглий стіл приурочений річниці початку агресії Росії проти України. Сьогодні надзвичайно актуально в світовій політичній думці саме тематика гібридної війни. Це досить такий непізнаний сьогодні тема, досить дуже актуальна. А з розв'язку в тому, що ми сьогодні не просто аналізуємо ці події, а ми є безпосередніми ще й учасниками цих подій, тому, зрозуміло, актуальність тут надзвичайна. Влаштував таку зустріч педагогічний колектив кафедри політології. Організатори кажуть, дуже важливо говорити про гібридну війну зі студентами, адже молодь повинна розуміти, що відбувається в сучасному світі. На жаль, війни вони не закінчуються ніколи, вони ведуться просто в різній формі – політична, економічна, інформаційна. Не всі, особливо молодь, не завжди 18-20 років задумуються над тим, що відбувається в Україні, що відбувається в світі. І ми повинні, як історики, розуміти, що ті події, які були 100 років, 80-50, це не означає, що вони були, і ці речі не можуть повторитися в майбутньому. Серед учасників круглого столу – 24-річний аспірант кафедри політології Олександр Комарчук. 2 роки працює над дисертацією. Тема – гібридна війна, український вимір. Тема, в чому сама актуальна, що опирається не тільки на теорію, вона сьогодні є в практиці у нас. Основний питання – це применення маніпулятивних технологій СМІ. Тобто, воздействовать на чоловіка, на чоловічське сознання доволі-таки несложно. Тобто, для цього потрібно просто використовувати правильні терміни, для цього потрібно використовувати правильну картинку, тобто, поставити правильний продукт на телевіденні, на радіо. Учасники дискусії мали можливість поспілкуватися з історком Інституту російських студій Національного університету Чанджи Олексієм Полевким. Використовував скайп-зв'язок. Вчений розповів про рефлексивне управління в контексті російсько-української війни. Організатори обіцяють і надалі влаштовувати подібні заходи і залучати науковців. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом миколаївські правоохоронці виявили щонайменше 10 спільників наркоділка з Баштанки, якого поліція затримала ще минулого тижня. В них вилучили 5,5 кілограмів марихуани. До основних завдань помічників 40-річного ватажка, який наразі під вартою, зводилось вирощування наркорослин, їх переробка та фасування. Після продажу канабісу ділок розподіляв прибуток. Нагадаємо, 15 лютого правоохоронці затримали жителя Баштанки, який виготовляв та постачав отруту в особливо великих розмірах до обласного центру іншим наркозбувальникам. Руки,
Наручники. Давай. Тепер правоохоронці виявили і подільників наркоторговця. Було задокументовано факт зберігання з метою збуту, а також збуту наркотичних засобів, а саме канабісу. За зазначеним фактом до ЄРДР внесені відомості за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України, зберігання наркотичних засобів з метою збуту в особливо великих розмірах. До групування входили жителі Баштанки і району віком від 30 до 45 років. За місцем проживання осіб, причетних до незаконного обігу наркотиків, поліцейські вилучили 5,5 кілограмів розфасованої марихуани. Крім того, правоохоронці вилучили незареєстровану рушницю, патрони та предмет, схожий на вибуховий пристрій. Наразі триває розслідування. Вирішується питання щодо оголошення фігурантам справи про підозру у вчиненні злочинів та обрання їм міри запобіжного заходу. І ці хвилини у Миколаєві завершилося голосування за проект громадського бюджету. О 17:30 у міськвиконкомі будуть підраховувати бюлетені та звірятимуть заповнені бланки з електронними даними на сайті громадського бюджету. Там нині працює наша знімальна група і перші подробиці вже о 19:00. 10 мільйонів гривень передбачили у бюджеті Миколаєва на реалізацію громадських ініціатив. Протягом 2 тижнів, починаючи з 8 лютого, голосували за проекти. До участі у громадському бюджеті миколаївці подали 76. За підсумками волевиявлення містян, найпопулярніші ініціативи втілять у прийдешньому році. Пропонували профінансувати створення сучасних спортивних і дитячих майданчиків, організувати творчі лабораторії, смарт-простір для бібліотек, підтримати заходи з енергозбереження, благоустрою міста та інші. Ми останавливаємо голосування, і моя задача – передати урну з анкетами, з бланками, залишилися неіспользовані бланки, журнал рукописний і електронні відомості експертній комісії. Всі остальні питання, скільки буде часу, адресувати краще їм. І це, опять же, на час впливає, мабуть, кількість, яка до 17:00 21-го числа анкет, які з'являться в цій урні. І на цей час це були всі новини. Найсвіжіша інформація вже о 19:00, тоді і побачимось.